Мої вітання глядачам телеканалу «Рада», в ефірі програма «Позиція». Про ринок комунальних послуг та реформу в житлово-комунальній сфері будемо говорити в нашій студії з експертом з енергетичних питань Марією Яковлєвою. Мої вам вітання. Доброго дня. Ринок комунальних послуг – це віртуально чи реально? На сьогодні існує в Україні ринок комунальних послуг? Якщо він існує, то тільки в стадії народження. Бо тільки започатковані перші законодавчі акти, які повинні створити ринок, а самий основний закон про житлово-комунальні послуги, він ще знаходиться в Верховній Раді і проходить ще обговорення. Якщо говорити про сам закон, його вдруге відклали. Тобто практично сама реформа або хоча б механізми, інструменти цієї реформи поки що відкладаються. Багато зауважень було до цього документа. Якщо говорити про ринок і ті проблеми, з якими українці стикаються сьогодні, наскільки вони серйозні? Чи можна потім зробити, відмотавшись, сказати, що так і так, от потрібно діяти так, тому що це правильно? Чи на правовому рівні сьогодні захищені споживачі тих послуг, які їм сьогодні надаються? Ну, в першу чергу хочу сказати, любе реформування повинне привести до чого? Щоб споживач отримав певну користь від того реформування. Реформування житлово-комунальних послуг повинно привести до ринку, створення ринку, а у споживача це вибір постачальника тої чи іншої житлово-комунальної послуги. Тобто ринок, іншими словами, це конкуренція і можливість вибирати і якість, і конкретного надавача таких послуг, і, можливо, навіть і цінову політику. Це насамперед, чим будуть керуватися люди, обираючи ту чи іншу послугу. На сьогодні такої можливості у людей немає. На сьогодні такої можливості ще немає, бо ми ще маємо застарілу систему ЖЕКів, обслуговуючих, які, ну, як монополісти, не хочуть, щоб на ринку з'являлися компанії. Застосувати правила нові, щоб створилася конкуренція, вони повинні будуть саме в законі про житлово-комунальні послуги. Будемо сподіватися, що його депутати вже опрацюють, і ми його ще навесні побачимо. ЖЕКи у нас є монополістами, залишається. Хоча ми говоримо, що це вже житлово-експлуатаційні контори вже відходять в минуле, насправді вони на сьогодні є реальними монополістами на ринку комунальних послуг. У нас є механізм, який, якщо ви не хочете, щоб вас обслуговував ЖЕК, вам треба створити об'єднання багатоповерхівків, співвласників, тобто ОСББ, і вже самостійно тоді шукати. Ну, це на сьогоднішній день наші громадяни ще не звикли, по-перше, до цього. По-друге, вони не розуміють, яким чином, і не можуть самостійно розібратися, а інформаційний простір ще так не насичений. Та й наскільки для них це вигідно на сьогодні створити ОСББ, наприклад, в старому житловому фонді? Чи захочуть мешканці того чи іншого будинку взяти на себе повністю відповідальність за обслуговування, експлуатацію і за ті всі старі і ржаві труби, які в цьому будинку ще десятиліттями прокладені, взяти на себе? Тобто практично це за власний кошт обслуговувати цей будинок. Наскільки ця система спрацює щодо старого житлового фонду? Я дуже дякую вам за таке запитання, влучне, тому що це і є найголовнішою проблемою нового законодавства. Бо саме законодавці сьогодні повинні будуть розподілити ці витрати, хто повинен буде понести, особливо старий житловий фонд, в якому не створена ОСББ, яким чином повинні будуть накопичуватися чи надатися гроші на капітальний ремонт. Ми всі розуміємо, коли були ЖЕКи, були старі радянські розрахункові таблиці, де повинні були накопичуватися згідно нормативів кошти на капітальний ремонт. Ми розуміємо, що ці кошти, може, і накопичувалися, але вони не витратилися на капітальний ремонт. Сьогодні ж систему ЖЕКів хочуть кращу змінити. Кращий випадку косметичний, можливо, проводили. Так, систему ЖЕКів хочуть змінити. Дуже важливо, хто саме ці витрати понесе. Чи це буде місцевий бюджет, чи районний, чи державний, чи може всі разом в якійсь частині, і частину можуть внести самі мешканці. Законопроект про комунальні послуги не передбачає цього механізму і не пропонує, як цю проблему вирішити. Тобто ми переходимо до ОСББ, не розуміючи, яким чином ми це зробимо. Законом в одному з варіантів передбачається, що цей документ повинен з'явитися на рівні місцевої влади. Тобто тут пропонується залучити саме місцеву владу, щоб вона була ініціатором відновлення таких будинків.
і яким чином, хто яку долю повинен буде внести з якого бюджету. Хто має заробити ці гроші? І як їх туди перевести, де взяти оту відповідну кількість тих грошей для того, щоб зробити от такий капітальний ремонт цих будинків? Ну, ми говоримо про мережі, чи про стан самого будинку, там, чи горище, чи підвали. Але, бо ми розуміємо, що якщо ми повинні прийняти внутрибудинкові мережі на себе, вони належать всім співмешканцям, і ці кошти, які повинні були б накопичуватися на сьогоднішній день, і їх там в спадщину повинен був би отримати будинок, немає, то тоді влада повинна не залишати своїх громадян, знаєте, на один з такою проблемою. Як на сьогодні це відбувається? Давайте перейдемо від того, що якщо будемо говорити про проблемні аспекти, давайте наголосимо, за рахунок чого сьогодні це все відбувається. Цим всім управляють ЖЕКи. Як управляють, зрозуміло, питання є, які послуги надаються щодо якості і повноцінності цих послуг, або повного набору комплексу тих послуг, які повинні, або за що ми проплачуємо в наших платіжках. Хто і яким чином це визначає на сьогодні, якщо ми говоримо про монопольність цього ринку загалом? Ну, це сьогодні рівень місцевої влади. В місті Києві це КМДА. Вони доводять до комунальних підприємств розцінки, вони розраховують. Але ми всі розуміємо, що наш житловий фонд у різному стані. Кожний будинок має якісь свої окремі вади і проблеми. Я думаю, що наша плата сьогодні не спроможна врахувати і зробити саме капітальне вирішення таких проблем. Ми от почали з вами розмову саме з цього, що не проблема, скажімо, де знайти гроші на фарбу, проблема, яким чином змінити наші внутрибудинкові мережі, щоб вони були енергозберігаючими, енергоефективними і працювали довгі роки. Друга проблема, з якою ми будемо стикатися, це вже така більш приємна проблема, яким чином обирати собі обслуговуючу компанію, коли вже наші мережі знаходяться в відповідному стані. Ні, і ми шукаємо обслуговуючу компанію, яка спроможна буде їх обслуговувати. Це менша значно проблема, там буде проблема тільки ціни і чи створиться до цього ринок, щоб ми знову не стикалися з монополістами. А такі ризики є? Ну, чи монополісти, вони просто перефарбуються за рахунок тієї фарби, яку, скажімо, буде запропоновано на відновлення тих мереж, і просто будуть по-іншому називатися, але знову ж таки будуть монополістами. Ні, такі ризики на сьогодні існують. От на правовому рівні ми можемо уникнути от таких проблемних моментів? Дивіться, з точки зору, наприклад, транспортування газу, ми не зможемо їх уникнути. У нас тільки транспортні організації мають дозвіл на обслуговування мереж. Тому в нашій внутрібудинковій мережі ми будемо з ними спілкуватися стосовно, скільки буде коштувати саме обслуговування. Але я хочу сказати, що не все так погано. І нашим співвласникам у вигляді там ОСББ чи не ОСББ звернути їхню увагу на те, що ви будете їх наймати на обслуговування, але у вас буде обов'язково зустрічний договір з ними на право доступу до ваших мереж. Аби вони, якщо це транспортувальники газу, змогли протранспортувати газ у кожну квартиру, ви як співвласники повинні надати їм доступ до своїх мереж. І це платне користування. Тому ви можете на взаємозаліках. Ну, не на взаємозаліках, на рівному співвідношенні ціни обслуговування і ціни доступу, або якщо у вас багатоповерхівка, у вас велика кількість абонентів, і ви розумієте, що транспортна компанія значно буде заробляти на такій великій кількості, ціна за користування може навіть перевищити ціну за обслуговування. При монополізації цього ринку хто насправді сьогодні несе відповідальність за надання тих послуг, за якість надання тих послуг і за той комплекс, який насправді вказаний в переліку тих послуг, які нам повинні надаватися? На сьогодні це визначається на якому рівні і взагалі чи передбачена правовому рівні відповідальність? Ну, знову поговоримо на прикладі транспортувальників газу, бо люди взагалі не розуміли, а як раніше ж транспортувальна компанія, вона була і постачальною. Третій енергетичний пакет, він розділив транспортування і постачання. Тобто сьогодні окрема компанія займається транспортуванням, окрема постачанням.
Тепер є інший рівень третього енергетичного пакету, і я сподіваюся, що ми будемо в цьому вже році про це говорити. Це розділення, відділення транспортної роботи від оператора. Тобто ми говоримо, той, хто спілкується зі споживачами, це оператор, а транспортна компанія займається суто обслуговуванням мереж. Якщо це будуть дві різні компанії і буде не один оператор, а буде їх два, то тоді споживач і отримає таким чином нам незалежний конкурентний вибір. А не доведеться платити більше? Вже якщо він один, ми платимо одну суму, якщо їх два, хоча функції розподіляються, ми повинні заплатити і за ту, і за іншу функцію. Ну, модель європейська, коли так, з таким чином створювалась, вона створювалась, ідея була одна. Саме створити конкурентний ринок, щоб два оператора могли змагатися за свого споживача. Якщо йти за логікою самого документа про законопроекту про ринок комунальних послуг, то там йдеться, в пояснюючій записці, зокрема, зазначено, що законопроект регулює відносини між споживачами та постачальниками комунальних послуг, у тому числі питання встановлення лічильників, оцінки якості надання послуг. Це одна і та ж сама фірма буде займатися, чи це різні фірми будуть займатися, і ці послуги ми будемо лише замовляти? Це сьогодні буде залежати від законодавців, яким чином вони передбачать механізм, який встановлення лічильників. Наприклад, при опаленні лічильник повинен встановлювати компанія, яка займається теплопостачанням. І це вкладено в тарифі. Тобто від кого тепло, той нехай встановлює лічильник на вимір цього тепла. Так, при газі сьогодні, до сьогодні, цей механізм був закладений у компанії також постачальника, і там були і безкоштовні лічильники, в тому числі враховані. Але коли почали розглядати сам механізм, то побачили, що за 2015 рік встановлено було по Україні практично 214 тисяч лічильників, а в нас 4 мільйони абонентів знаходяться без лічильників. Тобто ми розуміємо, що якщо ми поділимо 4 мільйони на приблизно 200 тисяч, то нам знадобиться 20 років для того, щоб забезпечити всіх наших споживачів безкоштовними лічильниками. Нема зобов'язуючих механізмів. Взагалі треба змінити систему. Ну, по-перше, система через тариф, вона не прозора. Яким чином відслідкувати, чи встановив він безкоштовно, чи прийшов, взяв гроші зі споживача? Це неможливо проконтролювати. Тому я думаю, що коли держава для себе чітко визначає пріоритет на енергоефективність, енергозбереження і хоче за короткий термін скоротити енерговтрати, то вона повинна, мабуть, зробити окрему державну програму саме по встановленню лічильників. І не витрачати ці гроші на субсидії, а взяти решту грошей і за 3 роки взагалі встановити всі лічильники і на тепло, і на газ, і прибудинкові, щоб люди, і у кожного абонента окремо, і зробити вже їх за європейські. Це має відбуватися за державний кошт? Чи це все-таки повинно відбуватися за кошт тих людей, хто буде насправді ці послуги нам надавати? От в мене зараз склалось враження, що це повинна держава напрацювати таку програму і зобов'язати себе це зробити. Можливо, в програмі буде передбачено, що та організація, що надаватиме ці послуги, вона зобов'язана перед тим, як прийти і обліковувати кількість або якість тих послуг, напевно, потурбуватися про те, як вона буде це робити, як буде обліковувати. Якщо держава буде знову вкладати це в тариф, то ми отримаємо з вами тільки збільшення тарифів і знову непрозорий механізм встановлення лічильників і знову велику кількість років, коли їх будуть встановлювати. Якщо держава обирає курс на те, щоб це зробити в найкоротші терміни, а законодавчо вони хочуть в комерційному обліку змінити, ну, наприклад, для газу це на 1 квітня 2017 року, тобто це практично вже за 2 роки, що всі лічильники газові були встановлені, то це говорить, що механізм через тариф не спрацює. Спрацює тільки
державна програма. З іншого боку, державна програма, вона прозора, бо держава виділила бюджет, закупила лічильники, встановила їх, і на цьому все, вона закрилася. Ви дуже вірно зауважили стосовно, яким чином, чи може не 100% безкоштовно. Можливо, держава подивиться і зробить критерії для родин, які спроможні якусь частину компенсувати, а частину це зробить держава. Я думаю, що це цілком можливо. Тобто підхід адресний, індивідуальний? 100%. Я думаю, що для держави це буде корисно, вона побачить, в якому економічному стані знаходяться родини. Тобто ЖЕКи взагалі мають зникнути, наскільки я розумію, в сьогоднішньому їхньому вигляді класичному? Монопольному ні. Вони не зникнуть, якщо вони будуть конкурентно спроможними. Тобто монополії них таких законодавчих вже тобто нормативів вони, у них вони... не буде. Управляють ситуацію так, як це відбувається на сьогодні, такого вже не буде. Але що означатиме керуюча компанія, яка зрештою буде якраз і займатися обслуговування тих чи інших будинків, або, можливо, одного будинку, або кількох будинків? Це ті ж самі ЖЕКи чи щось інше? ЖЕКи зможуть прийняти участь у конкурсі по відбору керуючої компанії. І можуть стати отеї керуючої компанії? І можуть стати, якщо вони будуть надавати корисні послуги, якщо вони будуть мати довіру тих чи інших мешканців будинку, чому ні? Це може бути бізнесом. Я ж кажу, ЖЕКи можуть залишитися, в них є право на життя 100%. В них просто не буде вже права на монополію. Якщо ми зараз простежимо ієрархію відповідальності, хто перед ким і за що відповідатиме? Насправді, хто сьогодні перевіряє якість послуг і той газ, який на сьогодні в калоріях, кажуть, він далеко не такий, який повинен би бути, хоча, з іншого боку, проводячи заміри і експертизу того газу, який надходить, насправді він навіть перевищує найякісніші варіанти і показники. Ми знаємо, що у нас є виробники, постачальники всіх комунальних послуг, тобто це електроенергія, вода, водовідвід, опалення, постачання газу і обслуговування прибудинкових територій. Це в нас види житлово-комунальних послуг на сьогодні. Ні. За якість кожної послуги буде нести відповідальність саме постачальник цієї послуги. Це прописано нашим законодавством. Керуючі компанії або голові ОСББ, ну, в залежності від того, у кого будуть дані повноваження по вибору такого постачальника, йому потрібно буде подивитися, чи відповідає якості дана хто послуга. Має дивитися? Бо сьогодні, мені здається, що той, хто надає, той сам себе перевіряє, контролює і робить висновки. Ми звикли, можемо так робити, скажімо, якщо нам треба перевірити якість газу, то ми звертаємося до транспортувальної компанії «Київоблгаз». Але треба всім споживачам знати, що є завжди законодавчо створені незалежні можливості такої перевірки. Наприклад, по газу у нас є незалежна державна метрологічна лабораторія, яка підпорядкована, це державне підприємство, воно підпорядковано держстандарту. Вони можуть прийти, вийти на місце, зробити заміри, провести експертизу. І що ми в результаті можемо отримати? Нам можуть перерахувати, є зобов'язані, якщо ми звертаємося з цієї експертизи, вони визнають цю експертизу, адже вони проведуть свою і скажуть, ні, насправді. Правда, там зовсім по-іншому виглядає ситуація. На жаль, у нашому законодавстві не все так просто. Нам прийдеться, окрім того, що ми отримаємо офіційний документ від незалежного перевірочної компанії державної, нам з цим документом треба звернутися до безпосереднього компанії, яка в даному випадку, якщо по газу, це до облгазу. Стосовно якості газу, він, якщо він не визнає це, він буде звертатися до Укртрансгазу. Тобто історія досить тривала. Якщо вони вдвох не визнають, нам треба йти до суду і обов'язково отримувати рішення суду. І вже на підставі рішення суду тоді можливо зробити перерахунок. Тобто настільки складна схема, що навряд чи з нею можна буде скористатися, аби відшкодувати собі збитки, які, наприклад, не відстачить того ж тепла в квартирах, холодних батарей, або, можливо, того, що вода закипає на півгодини, замість того, щоб це було за 5 хвилин. Знаєте, склянка завжди або наполовину наповнена, або наполовину пуста.
Я хочу сказати, якщо б ми всі переймалися цією проблемою і вже дійсно зробили хоча б по одному аналізу, і це стало би стандартною процедурою, то я думаю, що вона б не була б такою складною, ця процедура. І тоді, якщо це масове звернення і масові докази, то вже не можна. Тобто сидіти і мовчати, і думати, що це складно, довго і затратно, якщо дійсно хочеш довести свою правду, напевно, потрібно з цим щось робити. На завершення, досить коротко про проблему. Хотілося б зрозуміти, як її розв'язати. Це стосовно того, що зараз ОСББ змушують вносити передоплату за поставку газу. Насправді це законна ситуація у правовому монополі, чи не потрібно цього робити? Можливо, поради від вас. Ну, оце вже починається робота над помилками новоствореного законодавства, коли в кодексах газотранспортної системи, газорозподільчої системи внесена 100% авансова передплата за послугу транспортування, тобто за послугу, яку ми ще з вами не отримали. Тобто ми попередньо маємо сплатити за те, що, можливо, нам пізніше не дадуть. Хоча закон про ринок газу це не передбачає, тому Верховна Рада, коли були звернення масові ОСББ щодо їх відключення від газу, взимку, в опалювальний сезон відключити від газу цілий будинок, а завдяки цьому газу виробляється теплова енергія в цьому будинку і споживається. Це взагалі, я думаю, що це кричуща така ситуація. Що потрібно в цій ситуації робити? Просто не платити, а тоді будинок відключать? Верховна Рада звернулася терміново до нашого регулятора, щоб цю протизаконну норму викреслили з кодексів. Тобто почекати і само собою все вляжеться? Я думаю, що до наступного парламентського тижня повинні відбутися зміни. Марія Яковлєва, експерт з енергетичних питань, була гостею нашої студії. Дякую вам за участь у нашому ефірі. Нашим глядачам дякую за увагу до парламентського, дякую за довіру. До зустрічі.